Господарі зараз виконують штрафний удар із своєї половини поля. Біля м'яча капітан команди Іван Руснак. Передача на лінію штрафного майданчика. Там відкривався Юрій Біліченко. І уже у грі голкіпер київського «Динамо» Олександр Шовковський. Розіграли динамівці Косовський. Передача під удар Сергію Шматоваленку. Удар над перекладиною. Юрій Біліченко біля м'яча. Він виконує штрафний. Підкрутив м'яч. Небезпечний момент. Небезпечний момент. М'яч ледве не влетів зараз у ворота господарів поля. Навісна передача. Олександр Шовковський дещо вперед вийшов. І Юрій Біліченко виконує кутовий з лівого флангу. Підкрутив м'яч прямо в ворота. З піднесенням, вийшовши на заміну. Справа в тому, що у Мартинова він зараз з м'ячем. Небезпечний момент. Обігрує суперника. Удар в ближній кут. Віталій Косовський у штрафному майданчику і удар. Відмінно зіграв зараз індивідуально Віталій Косовський. Одержав передачу від партнера, обіграв одного суперника і з-під іншого пробив у лівий від голкіпера кут воріт. Наблизились до воріт київського «Динамо». Господарі поля – це Юрій Мартинов. Хороша передача і відмінний гол. Ну що тут скажеш, дійсно все було зроблено просто майстерно. З рахунком 5-1 сьогодні зовсім інший вигляд мають футболісти кіровоградської «Зірки». Віктор Леоненко – відмінний удар з льоту. Ефектно зараз діяв Віктор Леоненко. Сабо максималіст. В кожній зустрічі він вимагає від своєї команди максимальних зусиль і тільки переможного результату. Сергій Шматоваленко. Прострільна передача на місці Ілля Близнюк. Небезпечний момент біля воріт київського «Динамо». Ну і тут коментувати нічого. Ви, очевидно, чуєте радісні вигуки. За 3 хвилини до фінального свистка рахунок стає 2-1 на користь господарів поля. А так просто визначаються кращі футболісти року деякими виданнями. Лунає фінальний свисток арбітра зустрічі Віктора Дердо, який сповіщає про те, що місцева зірка «Нібас» здобула перемогу в Кіровограді над київським «Динамо» з рахунком 2-1.